Життя немов у пеклі. Мешканці гуртожитку у Дніпрі воюють з власником будівлі за дах над головою. Відключене опалення, перекритий газ та напівзруйновані коридори. У такий спосіб, за словами жителів, власник будівлі намагається їх виселити. Той каже, усе це наклеп. Про протистояння, яке триває не одне десятиліття, далі в сюжеті. Он нам отрезал отопление, мы уже говорили, отрезал сливы, отрезал газ, все, что только можно было. Довел пятый этаж до убийственного состояния, вот тут нас все позаливало. Ми спали під целофановими одіялками. Любов Сосніна мешкає в гуртожитку майже 40 років. Та за цей час, каже, жодних змін на краще. Тому пристосовуються, як можуть. Але це, одноголосо кажуть мешканці, не життя. Коли йдуть дожди, прямо з цієї труби і з потолка капає. Ми навіть бедра підставляємо. І от це, от, воно не ремонтується. Хазяїн сюди не ходить, не смотрить состояння. Гуртожиток на Артеківській, 27, раніше знаходився в комунальній власності. Згодом його приватизували. Мешканці зберегли рішення міськради за 2002 рік про дозвіл на відчуження будівлі одній з приватних фірм. Теперішній власник Дмитро Скорик, кажуть мешканці, намагається виселити всіх. Крім того, тільки на зараз затіяв ремонт ще й без попередження. От я прихожу і вдруг слышу грохот. Це на моїх глазах все це розрушилось, все це бахнулось. Я не знаю, що мені чекати. Из этой трубы, газа, змею или горячей воды, он на меня вылез с пятого этажа. Ведь дыра там стоит полностью на пятый этаж. Здесь был недавно конфликт, он хотел там произвести ремонты. Ну, люди возмущаются, не пускают, потому что нету плана, нету действий никаких. Ну, ведет себя агрессивно, начал вибивати двери, ми визвали поліцію. Люди переймаються за своє життя через аварійність будівлі, а всі сутички з власником гуртожитку записують на відео. Ти кого сидиш? Тебя, ти ж... Меня за що? Я за... За то, що тебе ремонт делали? За то, що вони вивели двері? Где ремонт? Шокі ремонт! Які саме ремонтні роботи проводять у будинку, підрядники на камеру так і не розповіли. Ось не можемо вам відчинити. А чого? Тому. Це не пояснення. Пояснення. Чи можете хоча б через двері нам розказати, які ремонтні роботи ви наразі робите? Ні, не можемо. Ми дуже зайняті. Відмовив журналістам у зустрічі власник будівлі. Дав коментар лише телефоном. Переконаний, всі його дії законні. І що, вбивають там? Що з ними роблять? Собственник хоче відновити комунікації. Для цього він отримав розрішення в ГАЗКі. У мене повністю правова позиція. Я нахожусь в правовому полі. На боці Дмитра Скорика – мешканці другого під'їзду, які купили квартири в гуртожитку. Ці мешканці не укладали жодного договору, найму або оренди, які б надавали їм право користуватися житлом з попереднім власником будинку. Ігнорують всі звернення та вимоги теперішнього власника будинку. На теперішній час у перерахованих мешканців немає ані права користуватися, ані права власності на приміщення, які вони займають. Мешканці гуртожитку, що на Артеківській, 27, свого часу отримали ордери на свої кімнати в обласному управлінні торгівлі. При заселенні віддавали їх на зберігання коменданту. Зараз документи зникли і довести їх існування жителі не можуть. Право на проживання їм дає тільки прописка. Та й цього, кажуть, власнику замало. У свою чергу дніпровський адвокат Станіслав Ліфлянчик переконує, штамп має свою юридичну силу. Просто народі, взагалі, реєстрації місця жительства, вони просто так не давались. Тобто, вони давались на основі того, що чоловік має право проживати в определеному поміщенні. І закріпляється право відповідального квартиросйомщика. Это тот, который эту квартиру по ордеру получил, ну или комнату в общежитии. Собственно говоря, оттуда и нужно копать, и нужно заниматься приватизацией своей комнаты. Для того, щоб знайти свої ордери на проживання, адвокат рекомендує піднімати архів у міськраді. А от аби мешканці могли приватизувати свої кімнати, краще звернутися до спеціалістів, які допоможуть відстояти права. Та наголошую, покинути своє житло мешканці гуртожитку можуть тільки добровільно. Тож поки що протистояння триває. Оксана Савченко, Денис Крижний, Open News, телеканал «Відкритий».